У Дніпрі створили прототип робота для сортування батарейок за критерієм ваги. Це має полегшити процес подальшої переробки. Презентували диво робота у рамках екологічного проєкту «Батарейки. Здавайтеся». Активісти прагнуть домовитися з компаніями-виробниками батарейок, аби ті вклали у вартість кожного акумулятора кошти на його переробку та в подальшому самі налагодили цей процес. Є проблема сортування батарейок різних по составу. Тобто вони однакові абсолютно по формі і по розмірам, але в залежності від того, з чого вони зроблені. От, наприклад, дві однакові батарейки. Но поскольку это солевая, это щелочная, то они имеют разную массу, там примерно 25-15 грамм. И вопрос сортировки для того, чтобы их в дальнейшем можно было перерабатывать. И поэтому мы сделали модель, пока только эта модель, которая способна сортировать как раз вот по массе. Достаточно автоматизирована лінія, которая позволяє быстро їх сортировать. Це не буде працювати в масштабах країни, якщо ми не об'єднаємо всіх імпортерів, компанії GP, Duracell, Panasonic та інші, для того, щоб вони створили асоціацію, вони заклали вартість переробки, вартість кожної батарейки, і ця асоціація займалася зборами переробкою. У нас є досвід для того, щоб допомогти їм це створити.